Розпочнемо із району Авдіївки, тому що це напевно найбільш прикута така увага саме до цього населеного пункту і до напрямку оборони нашої тут. Отже, Авдіївка та її околиці. Ми можемо побачити чітко на мапі ось тобто, цей просування ворога у вигляді сірої зони уже безпосередньо до південно-східної частини міста. Про це я розповідав у п'ятницю. Про це я зрештою повторююся і сьогодні. Ворог уже в Авдіївці, і на жаль, є офіційні підтвердження того, що вони там перебувають. Це відео від 110-ї бригади від. Батареї управління та артилерійської розвідки, яка знищує власне ворога. От група ворога заходить на вулицю Соборну. Є така в Авдіївці. Там, взагалі, вони на перехресті трьох вулиць. До речі, про це пише і Діпстейт. Вони пишуть про те, що намагається ворог закріпитися на вулицях Чернишевського, спортивній та Соборній. Це напрямок Південно-Східний, як я сказав, район відомий такий собі царської охоти з боку Ясановацької розв'язки і безпосередньо. На вхід уже до міста, коли ми подивимося на точну геолокацію того, де відбувалися ось ці удари, скиди із дрона по ворогах. Отже, на мапі Deep State позначаємо точку. Це ось тут це, власне, якраз на вулиці Соборній. А в чому інтерес ворога тут? Ну, по перше, ми розуміємо, що вхід в саме місто, яке тривалий час обороняється 110 ю миг бригадою і захід. З цього флангу це фактично, що справді вихід в тил у цьому тому угруповані, що тримає північну оборону, починаючи з, пів, з степового і завершуючи кам'янкою, тобто ось цієї ділянки фронту, це заходження в тил, крім цього, е, рух. Чому такий саме рух росіяни е, роблять? вони намагаються збільшити кількість своїх ресурсів для того, щоб перерізати ось цю дорогу. Подивіться уважно на цю трасу, котра ну траса дорога е, сполучення, яке йде далі. Нижче, скажімо так, південніше до наших позицій до цього виступу оборони в районі опитного і Спартака. Просування подальше росіян у цьому напрямку, звісно, що відріже цю тверду ділянку траси. Так, очевидно, що тут є. Я передбачаю низка польових доріг. Мені про них невідомо, але я передбачаю, що вони такі є. Але саме перерізання дороги завжди створює певні складнощі і подальші. Ну, неприємні рішення щодо відступу, аби не опинятися відірваними від логістичного сполучення. Зрозуміло, що і ці всі тиски це буде створювати подальші перспективи до втрати Авдіївки. Більш того, ми до речі, навіть можемо побачити на Мапі дібстейтості просування вихідних останніх днів. Ось у цій ділянці фронту тут в районі кам'янки. Тобто, Авдіївка, попри те, що мають вороги успіх на північному сході. Тиснуть і мають успіх на північному, на південному, точніше на південному сході, і на північному сході в районі Кам'янки. Вороги мають успіх. Так ще постійний тиск відбувається на півночі в районі Адійського Коксохіму та Степового, і на півдні з району водяного та опитного. Відтак будьмо відверті в якійсь мірі, що за такого сценарію перспективи Авдіївки не найпростіші, не найвеселіші і не найбільш сприятливі. Хоча аналітики Діп Стейт буквально вчора писали, що а, направду, в Авдіївці відбулася чергова, а, така велика ранкова атака ворога. Он він застосував до 15 одиниць бронетехніки, для того, щоб от ви бачите їх зараз на цьому фото. 15 одиниць бронетехніки з південного якраз напрямку Авдіївки, тобто від тієї межі просування, там де вже це відбулося, ворог намагався про прорватися поглибше до Авдіївки, ну скажімо так, розвинути свій успіх, але бійці тієї ж таки 110 ї бригади зупинили цю небезпеку. Знищили щонайменше один ворожий танк. Ну і от поруч із танком ми бачимо ще одну одиницю бронетехніки, яка була зупинена і так знищена нашими бійцями. Там але чи виключаємо ми те, що подібні ворожі атаки будуть зупинені на майбутнє на, на весь час? Ні. Абсолютно не передбачаємо більш того, так діпстейт пише про те, що певні стабілізаційні заходи успішні для наших сил оборони були проведені. Певні успіхи є. Про них щоправда говорити поки що не варто задля безпеки наших бійців там, але знову ж таки спостерігаючи за тією картиною, що розгортається тут. Звісно, що перспективи невеселі. Хоча наші бійці безсумнівно, що боронять тут, вони кажуть в жодному випадку, навіть не вздумайте говорити, писати десь там заголовки і хайпувати на темі того, що Авдіївку здають. Ніхто Авдіївку не здає, і навіть за кожну вулицю, по якій будуть вороги просуватися, вони заплатять дуже високу ціну. Вони заплавлять заплатять своєю величезною кров'ю е, за те, що з'явилися тут. Хоча ми розуміємо, що на жаль, ворог тут протискає нашу оборону. Більш детально до речі, про там напрямки Авдіївки і загалом про те, як реагувати на ситуацію на фронті, я е, закликаю вас е, прочитати, підписавшись на мій телеграм-канал, пхньонежні підкреслювання Ньюс, ось так, як бачите на екрані. Е, Підписуйтеся, знаходьте до речі у е, описі до цього відео. Нижче під ним є інформація більш детальна, більш широка. Там розгорнувши її, ви можете побачити посилання на мій телеграм-блог. Я буду радий з вами там поспілкуватися і поділитися своїми думками.